вже готова вам представити. Станіслав Абакумов, адвокат, завітав до нашого ефіру. Доброго ранку, дякую, що знайшли час. Отже, сьогодні будемо говорити про права батька щодо дитини після розлучення. І от знаєте, готуючись до сьогоднішнього ефіру, це топова тема. Батьки саме звертаються, що робити, дайте допомогу. Чому так відбувається? Щось у нас не так в Україні, що після розлучення у батьків виникають якісь проблеми чи ні? От чому це таке топове питання, ну от номер один просто? Ну це не, я не можу сказати, що це там щось пов'язане саме з батьками, чи топове питання. Кожна із ситуацій, вона є окремо, її слід розглядати окремо. Але в більшості випадків є перешкоди з боку матерів. Це пов'язано все-таки з тим, мабуть, що в нас немає ще в суспільстві цього поняття гендерної рівності. У нас навіть коли батьки розлучаються і постає питання щодо того, з ким буде жити дитина, то в більшості випадків, більше 90% все-таки залишаються з матір'ю. А чому? Адже якщо пригадати нам конвенцію ООН, якщо я не помиляюся, на 89-го року, да, там говориться про те, що права батьків рівні. І конвенція ООН права батьків рівні, і наш сімейний кодекс права батьків рівні. У нас задекларовано в Україні дуже гарно права батьків рівні, але в дійсності це не відповідає. Тому що гендерно, ви кажете, ще не досягнуто. У нас, у нас немає цього розуміння, що батько також може виховувати. Я на практиці безліч разів зустрічався, в мене було на практиці ситуації. От, батько приходить, каже, в мене от з дитиною проблеми, мені мати перешкоджає там бачитися. Я хочу, щоб дитина жила зі мною. Вони розлучилися з батьком, з матір'ю виникли проблеми. Батько виїхав за межі України, і я починаю розплутувати цей клубок. І ну, там, довідки зі школи, наприклад, з усього всього. Ми бачимо, в період, коли батько жив з родиною, коли все було нормально, дитина була відмінником. Цей хлопець був відмінником в школі, в нього була відмінна поведінка, він гарно навчався, в нього були там свої успіхи і в математиці, ну, в точних науках. Батько з дитиною займався. Саме батько займався з дитиною. Після розлучення дитина з'їхала до того, що школу закінчувала в вечірній школі. Це впливає якось на рішення суду чи ні? Це фактаж? Жодним чином не впливає. Жодним чином не впливає. Тобто це все емоції, слова, наскільки я розумію, так? Так. Добре, що робити, якщо виник спір? А якщо мати перешкоджає бачитися з дитиною? Якщо мати перешкоджає батькові бачитися з дитиною, необхідно перш за все звернутися до органу опіки піклування. Так. Не потрібно бігти до суду, потрібно звернутися таки до органу опіки піклування з питанням щодо встановлення порядку спілкування з дитиною. Органи опіки піклування у нас в кожному районі міста є, при адміністраціях районних є органи опіки піклування, які виносять рішення, подають рішення на комісію, яка, здається, два рази в місяць засідає в міській раді, там комісія. І виносять рішення, встановлюють, іде опитування батька, іде опитування мами. Батько хоче бачитись там, ну, в залежності від віку, там ж також встановлюється. Не можна забирати дитину там на 2-3 доби, коли дитина навчається в школі, і батька не буде можливості привозити дитину до школи. Але коли виникає таке питання, то орган опіки піклування саме встановлює порядок. То ми пишемо, батько пише подання, що він хоче, які періоди, який час. Мати каже, заперечує чи не заперечує, і з яких підстав. Тобто неможливо просто сказати, я не хочу, щоб він бачився з дитиною в цей час. Тобто необхідно пояснювати, що чому може повпливати з боку матері, якщо вона наведе приклади і це повпливає на рішення бачитися. От що, які аргументи вона може навести, щоб опіка не дозволила бачитися із батьком? Повністю не можуть не дозволити. Ну, тобто, на практиці мінімально. Це зловживання алкоголем, наркотичними засобами, це негативна поведінка у відношенні до дитини. Але знов мають бути докази. Мають бути докази, так. Тобто, якщо у нас виникає така проблема, необхідно все-таки визивати поліцію, необхідно, щоб з дитиною попрацював психолог перед цим. У нас були ситуації, коли позбавляли батьківських прав, і дитина просто не знає батька, батько ніколи не цікавився. Так. Також було на практиці, коли батько
повністю, як то кажуть, виніс мозок мамі. Він встановив порядок спілкування з дитиною. Він все. Але після винесення рішення жодного разу не приходив до дитини. Він минуло 5 років, він жодного разу дитину не бачив. Якщо ситуація діаметрально абсолютно протилежна і начебто вирішує орган опіки про побачення, мати не дає все одно дитину. От, наприклад, ситуація змодельована, приїжджає батько до дитини, мати не дає. Бо по телефону каже, я не дам. Що робити в такому випадку? От, в такому випадку вже йде звернення до суду. З цим рішенням органу опіки піклування ми йдемо до суду. Суд виносить своє рішення. Задовольняє чи не задовольняє позовні вимоги в повному обсязі. І вже з тим рішенням можна йти до Державної виконавчої служби. Державний виконавець у випадку, якщо мама не даватиме дитину, не перешкоджатиме спілкуванню, державний виконавець буде виконувати дане рішення. Тобто доходить до такого, що дитина, бо батько приходить з державним виконавцем, забирає дитину, державний виконавець йде далі по своїм справам, а батько спілкується з дитиною там 2-3 години, як встановлено. Які такі часові рамки встановлюють побачень дитини? Що враховують, які нюанси? Немає обмежень. Враховуються, перші питання – це шкільний розклад. Це перш за все, тобто це має не перешкоджати дитині в розвитку. Гуртки секції, коли дитина, і можливість все-таки батьків на таке передання. Тобто, якщо вже дійшли певної згоди, йде встановлення порядку спілкування, там можливо, наприклад, понеділок там, з 5 до 8, так. Але ж батько в цей час має робити уроки з дитиною. Угу. Це не має перешкоджати. Так, навчальному процесу. Можливо, з ночівлею, наприклад, з середи на четвер. Тобто батько забирає, дитина ночує, робить уроки, готується до школи, і зранку батько заводить дитину. І також, можливо, в вихідні дні, знову-таки, якщо це дитина шкільного віку. Якщо це дитина дошкільного віку, то там вже встановлюється інше. Там, можливо, на день, на два, тобто може пів тижня жити з мамою, пів тижня жити з татом. Тобто може прийняти? Може, так, може бути. Але що для цього варто зробити? Суди всі різні, мами і батьки так само. Суди всі різні. Варто звертати увагу все-таки і на ставлення батька до розірвання шлюбу і до того моменту, як стали жити окремо батько з дитиною. Тобто, можливо, знову ж таки, брати там якісь довідки, характеристики з садочка, щоб батько приймав участь у вихованні дитини, що він забирав, приводив дитину в садочок, що дитина знає тата. Тобто, в цьому випадку, якщо дитина дошкільного віку, тата там не бачила, тато десь зник, потім в 3-4 рочки появляється, каже, я твій тато, ходімо зі мною з ночівлею. Вибачте, це, такого не може бути. Все повинно бути поступово. А з якою такою категорією проблем найбільше вам доводиться стикатися у таких справах? Категорія проблем найбільше все-таки конфлікти між батьками. Тобто у нас безліч випадків, коли мама все-таки назло татові, просто через те, що в них зіпсувалися стосунки, не дає, перешкоджає спілкуванню батьку з дитиною. У цьому дуже велика проблема. Чому? Тому що дитина не має страждати від цього. Абсолютно, так. Дитина у нас і по нормам моралі, і суспільства, і згідно усіх декларацій захисту прав дітей і законодавства нашого, у нас першочерговим постає питання інтересів дитини. В будь-якому випадку постає питання інтересів дитини. Якщо, я ж кажу, якщо батько нормальний, адекватний, все нормально, і в них з дитиною добре спілкування, і батько жодним чином негативно не впливає на дитину, то чому перешкоджати такому? Я розумію, коли там бувають деякі ситуації, коли батько там негативно впливає на дитину, негативним своїм прикладом, негативним ще якимось чином. Тут в такому випадку так можливо обмежувати. Але ж коли все нормально, батько адекватний, нормальний,
Чи є якісь покарання для матері, яка не виконує постанову, тому що вона може одного разу дати дитину, іншого не дати, і це буде таке коливання через раз, розумієте? Ну, чи є якісь штрафи в цьому випадку? Невиконання рішення суду. Так. Тобто саме коли вже є рішення суду, коли є рішення органу опіки піклування, відповідальності фактично немає. Немає, так. Це орган не уповноважений притягувати до відповідальності. Коли винесено рішення про встановлення порядку спілкування, то жодних перешкод вже не має бути. Тобто виконання рішення відбувається примусово. Якщо мати вже й тут перешкоджає, то тоді притягується до відповідальності саме за невиконання рішення. Ще такий момент, наприклад, назначив там судове рішення, наприклад, п'ятниця, субота, але це життя, там якесь свято, кудись треба піти, наприклад, посеред тижня. Як домовитися з мамами в такому випадку? Тому що, наскільки я розумію і знаю, це теж є проблемою. Якщо ніякого контакту немає, ось каже рішення суду, це твій час, ніяких кроків вправо чи вліво. Як буде намагатися все-таки домовитись? Тільки домовитись. Справа в тому, що вносити рішення, ну, зміни в рішення суду чи встановлювати інший порядок спілкування, це буде задовго. Тобто, якщо дитина вже підросла, якщо у нас був встановлений порядок спілкування, наприклад, до шкільного віку дитини, потім дитина в молодшій школі, і ну, от, всі ці періоди, молодша школа, старша школа, вже можливо коригувати. Можна коригувати? От до вас дуже багато запитань, кажуть, що це дуже складно, що так, якщо от призначили, то такі справи більш не розглядаються. Розглядаються справи, розглядаються, але необхідно аргументувати, вказувати, що от в нам було встановлено от рішення суду, ми встановили до шкільного віку. Так. На сьогодні дитина пішла до школи, буде перешкоджати, такий порядок спілкування буде перешкоджати дитині в навчанні. Так. Встановлюється інший порядок спілкування і певний період, проміжок часу, можливий такий період спілкування, потім вже може встановлюватися. З 11-річного віку суд враховує думку дитини стосовно того, з ким вона хоче проживати. З 11 років. Тобто, яким чином враховують? Давайте зупинимось на цьому. Тобто, що дитина може прийти і сказати, що я хочу жити з татом? Це, може, це якась хвилинна така маніпулятивна можливо, штука? Можливо, клопотати перед судом, коли вже подається позовна заява, стосовно визначення місця проживання. Можливо, клопотати перед судом, стосовно того, аби дитину допитали саме в судовому засіданні. Перед цим з дитиною може попрацювати психолог при необхідності і визначити, наскільки таке бажання буде саме в судовому засіданні відповідати дійсності. Дійсно, ви кажете правильно, що можна, це може бути хвилинний порив, дитину можна все-таки чимось зацікавити, якимись гаджетами, іграшками, ще чимось, і дитина скаже, я хочу жити з татом. Тобто це може бути не постійним рішенням, це може бути тимчасовим рішенням. Так. Бувають випадки, коли це постійне рішення, дитина не хоче жити з мамою. Для того, щоб дитину залишили жити з татом, і мама непогана, і тато, і що має бути такого вагомого, якщо ви кажете, що у нас гендерно трішечки неправильно? От взагалі є такі ситуації, от у нас в Миколаєві, наприклад, що з татом залишають? Дуже мало. Це одиниці, це одиниці, тобто потрібно все-таки зібрати купу документів стосовно того, що папа адекватний, нормальний. І перш за все необхідно довести, що інтереси дитини в даному випадку будуть найбільш якісно захищені. Навіть якщо мама теж непогана, адекватна, так? Треба довести, що дитині буде краще. Дитині буде так, краще, комфортніше саме з батьком. Тут багато питань таких виникає, і дійсно працює психолог, який визначає, що дитина більше тягнеться до тата. Тато більше часу проводить, тато там робить уроки, ще щось таким чином. Так, а як ви думаєте, от насамперед таке запитання, подолається у нас в Україні оця гендерна нерівність чи ні? З часом подолається. От, тато. У нас навіть випадок, вибачте, переб'ю, в Миколаєві, чоловік навіть подавав суд у Хельсинки до Європейський суд, щоб йому залишили дитину, але все одно і програв це рішення. От чи буде у нас колись руші от в такому? Ну, колись буде, з часом буде. Так. Уже на сьогоднішній день все-таки ідуть певні зрушення в цьому напрямку. Тобто з часом все-таки, я думаю, що вирівняються. Так, не дивлячись на те, що начебто права. А щодо ще бабусі, дідусі, дуже коротенько, у нас буквально 2 хвилини, яке вони мають право побачити? Бабусі, дідусі на сьогоднішній день в
встановлюють також порядок спілкування з дітьми для бабусь, для дідусів в певний період, але це вже може бути за рахунок часу того з дітей, ну, тобто батька чи мати, чиї ці батьки є. Так. Йдуть з бабусею, тобто це вже неможливо встановити там і за батьком, і за дідусем окремо, і за бабусею окремо, і мамі залишиться, мама з дитиною залишиться на дві години. Так, родинно, да, максимально. Так, і ще таке запитання маємо. Якщо тато приїхав, просто взяв дитину і відвіз там до себе додому, це буде якось покарання якесь чи ні? Якщо не було встановлено порядку спілкування з дитиною, то яке покарання може бути? Це, ну, батько дитини. Рівність у нас, знову ж таки, згідно законодавства, це рівність. Ви зараз говорите те, що можна будь-який час, от він приїхав, там взяв дитину, каже, я, наприклад, поїхав і там щось купувати, вона зі мною. Мама викликає поліцію, який алгоритм дій буде їх? Жодного алгоритму дій. Жодного, якщо не було до цього встановлено порядку спілкування з дитиною, якщо немає ні рішення органу опіки піклування, ні рішення суду, то що батько вчинив поганого? Так. Ну, тобто це аналогічна ситуація, діти з батьком, мати приїхала і забрала. Так, ви праві, абсолютно. Тобто тут у нас є рівність, і якщо це не перешкоджає саме вихованню дитини, то чому ні? Я зрозуміла. Щиро вам дякую, Станіслав Абакумов був у нас в гостях. Лаконічно, чітко, зрозуміло дав відповіді на всі питання, що нас цікавили.